Святий Миколай за ґратами. У слідчому ізоляторі привітали неповнолітніх, яким доведеться зустрічати це свято під вартою. Тут не питають, чи гарно діточки поводилися протягом року. Звісно, якщо неповнолітній опинився в такому місці, то поведінка була не дуже. Але подарунки все одно отримують усі. Побажання відповідні. Щоб ви з цього приміщення, з цього здання, з цього учреждення в ближайшее время оказались на свободе и понимали, что добро, щедрость и справедливость должны сопутствовать вам в хороших делах. Дарують неповнолітнім в'язням солодощі та одежу, але ніяких святкових розваг не обіцяють. Категория тех лиц, которые находятся в следственном изоляторе, это отдельная категория, это подследственные. То есть они не сильно широкие права у них, они ограничены в правах. И в целях тайны следствия они могут общаться с ограниченной категорией лиц. Поэтому в детской колонии, когда уже осужденные, у них были широкие мероприятия, там и возможности побольше, и вывести есть куда провести с ними определенные мероприятия. Наймолодшій дитині з тих, що отримали сьогодні подарунки, 6 місяців. Маленька Ліра народилася у неволі. В СІЗО вона разом із мамою, яка тут за скоєння автомобільної крадіжки. Жінка каже, умови ідеальні. Навіть подвір'я для прогулянок є. Правда, подихати свіжим повітрям можна тільки за розкладом. Прекрасні умови. У мене, ну, претензій взагалі ніяких немає. У мене все є для дитини. Ухажують, питання, кормять. Да, тільки що просто я, ну, как бы, відділена там від, ну, близьких спілкування, а так з дитиною у мене все є, ухажують. Все б добре, але на вікнах грати. Наступне свято Тетяна хоче зустрічати в родині. Її чекають мама та син. Зараз йому 2,5 роки. Галина Шподерова, Андрій Домовий, агентство телевидения новости.